Привіт усім. Мене звати Юрій Кучерявий, і я сьогодні модерую Романа Кельчура. В нас проєкт «Знаки часу». Він починався минулого року як обговорення і планування, і відповіді на виклики, які нам давав коронавірус. А цього року в нас, очевидно, те, що змінює нашу історію, історію нашої країни, очевидно, сусідніх країн, очевидно, я думаю, матиме великий вплив на історію і осмислення в цілому світі. І говоримо з психоаналітиком Романом Кельчуром. Романе, привіт! Вітаю! Вітаю! Романе, рівно місяць тому, 21 березня, ти опублікував на Збручі статтю, яка облетіла інтернет і яку прочитала, певно, більшість українців, або більшість українців чули, про неї було величезне обговорення «Дайте Путіну збожеволіти». Да? І рівно за місяць ми говоримо, хто з ким воює, хто з чим воює, що з чим воює. Не знаю, вже це не є зрозуміло і самоочевидно. Які закриті речі, які таємниці є за цим? Традиційно ми даємо нашим спікерам 20-30 хвилин спічу, а потім у нас буде обговорення, я маю питання, точно публіка має запитання. Отже, дорога публіко, поки Роман Кельчур даватиме свій виступ, ви можете нам в чат задавати запитання. Поїхали. Роман, ще раз доброго дня і дякую, Юрку, за питання. Перед тим, як почати, я випущу кота. Він зайшов тільки що тепер. Якщо я його не випущу, то він буде воювати зі мною весь той час за свої інтереси. Так? Отже, чи не ясно, хто за що воює? Знаєте, то напевно ясно і не ясно. Якщо так запитатися самих себе, чи там, наприклад, запитатися там тих русських, за що вони воюють, вони будуть говорити щось таке мутне, туманне і незрозуміле. Багато різних буде всяких слів. Вони будуть говорити, що вони там проти фашистів воюють, чи там ще проти нацистів, чи за що вони воюють. І мені здається, що якщо ми йдемо за цими так якби словами, ми дуже часто губимо суть. Тобто війни відбуваються якісь там історичні, економічні, політичні, всякі інші аргументи, так, але війни мають ще якби психологічне наповнення. Тобто психічне наповнення, тобто сторони, у війні, які приймають участь, якби наповнюють війною своїми смислами, війну своїми смислами. Ну, я зараз попробую в такому реферативному об'ємі коротко, якось можливо так трошки метафорично окреслити так якби різні сторони, які приймають участь в тій війні, і можливо нам буде більш зрозуміліше якби про що ця війна, за що ця війна, так, за що ми воюємо, за що вони воюють, яка позиція інших сторін. Я не думаю, що ціллю нашою є так, знаєте, якусь дати остаточну відповідь. Я взагалі так не дивлюся на людську психологію чи там на суспільну психологію. Я вважаю, що ми такими дискусіями можемо відкривати питання. Ми відкриваємо дискусію. Ми не закриваємо її, а відкриваємо. У мене є якась своя точка зору, вона на сьогоднішній день є актуальна. Можливо, якось після цієї дискусії вона зміниться, я послухаю якісь питання, коментарі, зауваження, щось альтернативне почую, може я зміню точку зору, так? Але точно через якийсь час я буду мати якесь інше доповнене бачення і чого бажаю нашим слухачам. Отже, щоб так не затягувати вступ, бо часу не так багато. Отже, чому Росія на нас напала? Тобто, що вони хочуть? Який психологічний зміст в цьому нападі? Як на мене, то психологічний зміст цього нападу є реванш. Вони хочуть отримати реванш. Вони мають таке відчуття, таку ідею, що Радянський Союз – це була їхня імперія. Вони там були такими головними, вони були титульною нацією. Це була імперія російського народу.
І ми там входили в якусь там околицю, якоюсь колонією в цю імперію, так і вони там були, ну так знаєте, гордилися цими впливами, силою і тою зверхністю, яку вони переживали над нами і над цілим світом, залякували цілий світ. Отже, вони мають таке відчуття, що вони програли без війни. Тобто, що Радянський Союз розвалився без війни, і в тому ніби є обман. Вони так якби збудували всю концепцію цього величі своєї на Великій Отечественній війні. Тобто вони велич здобули через війну, а втратили велич і втратили імперію без війни. І в тому є ніби обман. І тому вони весь час говорять, що НАТО їх обмануло, що НАТО їм там щось мало гарантувати, давати, дарувати, обіцяли там і все не виконали. Отже, Росія воює за реванш для того, щоб повернутися назад. Розумієте, тут є такий момент, що треба повернутися назад, а назад там в тій історії був рай. Був райський час, де були в раю були генсеки і всякі секретарі райкомів і обкомів, і там всякі робочі, і крестьяни, так? І все був совєтський народ. І оцей весь совєтський народ, і в цьому совєтському народі вони були перші серед рівних, і так вони собі уявляють цей рай. Отже, вони... Тобто треба добре розуміти, що голова цієї країни, так як ми колись домовлялися, як ми колись зазначали в наших цих наших релізах, даємо 5 хвилин зайняти, перейти або що. Так, і тоді продовжуємо. Роман, можна так домовитися? Так, не можемо так. Ми маємо трансляції, ми просто якби даємо можливість зайняти свій простір. Так, і я теж з вашого дозволу це зроблю.
Так, ну що, привіт ще раз. Ми трохи втратили публіку, може, чи не дуже? Ні? Трохи втратили публіку, не страшно. Це все можна буде подивитися потім в записі. От, а може ми ще навіть потім це розшифруємо і зробимо ще окремим виступом від, чи публікацією від Романа Кечура. Романе, продовжуємо. Тобі, та. В тебе такий гарний там антураж позаду. А в тебе... Я в ванні сижу. Окей. Я сижу в ванні, це єдине місце, де в мене є стіни, ніби таке, ніби так, це би треба було. Отже, голова повернута назад. Отже, в Росії голова повернута назад. Це означає, що війна проти України – це не тільки війна за повернення до імперії, але це війна за зупинку часу. І тому весь прогрес, і якби є, ну, вся модернізація, є так зведена, знаєте, до гейропи, до там всяких ЛГТБ, знаєте, до таких, ну, таких форм, неприйнятних для такої дуже чутливої, тонкої російської душі. І тому весь, якби, приєднання до цивілізованого світу, якби є пов'язане, розумієте, пов'язане з модернізацією і з прогресом, що є неможливим. Проти чого ця, ну, така якби сучасна російська думка просто душа протестує. Отже, треба зрозуміти, чому так сталося. Чому так сталося? Чому сучасна Росія якби атакує прогрес, атакує власний розвиток? Я попробую зробити короткий історичний екскурс, ну, можливо, такий сказати шкіц до історичного екскурсу Росії. Якщо подивитися на заснування Росії, так що там починаючи там з 12 століття Москву там засновували, то в принципі можна так сказати, що це результат колонізації. Київська Русь, тобто наші предки, колонізували, ну, там на той момент Дикий Схід. Ну і колонізувавши цей Дикий Схід, змішувалися там з тутешніми людьми, там з племенами, там будували які-небудь там князівства, так? Це так була перша, тобто по великому рахунку, це Росія, наша колишня давня, ну, колонія, ну не наша, може, наших пращурів. Так? Після того вона була завойована монголами. І монголи там були 300 років. І за 300 років ця, ну так якби, руська ну, ідея, вона просякнула східним, ну тобто східним духом, східним таким тоталітарним деспотичним духом. Отже, початок – це є європейська колонізація, яку здійснювали з Києва. Пізніше була перервана монгольською колонізацією. Після чого вони там скинули це іго, так, це монгольське іго, і стали, ким вони стали? Вони стали, ну, звичайною азіатською країною. Якщо так подивитися на цього того Грозного, так, Івана, то, в принципі, така дуже, дуже така азіатська стилістика. Там вбити свого сина там за щось, там він там був не слухняний, так? Така стилістика зовсім не європейська. Що потім далі? Потім приходить Петро І і відкриває вікно в Європу. Що це означає? Це означає, що він намагається модернізувати цю країну, там рубає бороди, там якось там приводить моду, зброю, озброєння, ну там не знаю, будує палаци. Тобто якісь там театри будує, ну будує якби сучасну на той час європейську столицю, переносить столицю з Москви до Петербурга. І на декілька століть, можемо так сказати, що в Росії утворюється два їхньому сословія великих. Це еліта, яка абсолютно європейсько орієнтована еліта. Це люди часто не розуміли російської мови, говорили німецькою, там французькою, італійською мовою, за залежності там від часу, від моди, там різних обставин. І якщо там взяти, там не знаю, якийсь там великий театр, то там відбувалося от в Мілані, там, чи там не знаю, чи в Відні опера, і там потім зразу в великому театрі було в 19 столітті, чи там на початку 20-го. Тобто, а внизу було це сословіє, такі, знаєте, ну того простого народу. І цей простий народ, це якби є, ну, якби, ну, нащадки цих ну, цих азійських впливів. І коли говорять про велику руську культуру, то ми маємо на увазі якось там, не знаю, вони весь час говорять про Толстого і Достоєвського, по-різному до цього можна відноситися, але ми говоримо про представників цього тоненького прошарку головного мозку.
Що відбулося далі? В 17-му році відбулася Велика Октябрьська соціалістична революція і під так якби там соціалістичними гаслами. І всю цю кору головного мозку було знищено. Їх було вбито, вони поїхали в еміграцію. Ті, що залишилися через репресії 20-30-х років, перемололися. І практично ми опинилися, ми побачили країну, яка абсолютно повернулася до своїх азійських коренів. Тобто, коли хтось говорить про велику русську культуру, він говорить про фантом. Немає цього класу людей, цього прошарку людей в Росії, давним-давно вже нема, які створили цю культуру. Іншими словами, сучасна Росія має до цієї культури таке саме відношення, як єгиптяни сучасні до пірамід. Тобто вони там територіально знаходяться, так? Але вони там гроші заробляють на тих пірамідах, там продають якісь сувеніри, так? Але вони ментально, культурально взагалі походять зовсім з іншого джерела, так? Це арабський народ, який там прийшов якби зі сходу і там володів цими землями. Це зовсім інша релігія, зовсім інша культура, генеалогія, не знаю, культурний код. Отже, ми маємо таку Росію. Ця Росія напала на нас з такими інтенціями, такою внутрішньою своєю природою. Україна. Важливе питання, за що ми воюємо. От моя дружина, якщо вона ще дивиться нас сьогодні, дивиться, так? То вчора ми з нею говорили, з Дзвінкою. Ми говорили про те, тобто за що ця війна йде. Вона там готує одну доповідь, і вона каже, ну війна йде за свободу війна. Так? І якби більшість людей спитатися, то війна, можливо, йде за свободу. Напевно, за свободу. Але я собі так думаю, якщо війна йде за свободу, тоді не йдеться про геноцид. Бо якщо ми говоримо, що йдеться про геноцид, йдеться не про свободу. Якщо би війна йшла про свободу, то ми можемо бути або вільними, або залежними. Але якщо йдеться про геноцид, а в Бучі ми бачимо, і не тільки в Бучі, ми бачимо такий очевидний геноцид, а в виступах політичних лідерів, цього цілого Медведєва, колишнього президента, там інших, і в виступах Путіна, ми чуємо про мету знищити нас як націю. Тобто української нації не існує, тобто іншими словами нас треба знищити як групу, тобто здійснити над нами акт геноциду. Тобто тоді війна йде не за свободу, а за екзистенцію, за саме право на існування. І це міняє взагалі конфігурацію війни. Бо є в Європі люди, які питаються, чого ви не здастеся? Ну, здалися би там, ну, буде там, був один уряд, буде другий, на якийсь час пройде, там все вернеться назад. Так? Тобто вони так мислять. Так би можна було навіть мислити, ну, уявити собі можна було так мислити, якщо би не йшлося про геноцид. Нас хочуть знищити як групу. І в цьому моменті це питання, звичайно, і до юристів також, так? Але якщо буде доведено, а ніби вже і Байден визнав, що йдеться про геноцид, і йдеться зараз, очевидно, про юридичний розгляд цього питання, тоді європейські країни і західні країни повинні втрутитися. Тому що якщо йдеться про військові злочини, йдеться про те, що їх треба там коли-небудь судити. А якщо йдеться про геноцид, вони мусять втрутитися зараз. Не просто через добру волю, а через юридичні підписані зобов'язання. І це є дуже важливо. Як на мене, то ми воюємо за свою екзистенцію. Ну, можна так сказати, що ми воюємо за свою суб'єктність. Тобто за те, що і суб'єктність то має якби різні площини. Від екзистенційної площини просто ми є, так, до площини, наприклад, там самоусвідомлення, самоартикуляції, так, тобто до гідності і свободи, тобто до вищих елементів цієї суб'єктності як народу. Отже, ми воюємо за це. Може буде дискусія, може будуть інші точки зору, але моя точка зору така – Європа. За що воює Європа, чи вона взагалі воює, яке має відношення до цього всього? Європа спочатку не воювала, але боролася і відстоювала комфорт. Тобто ми так нагадуємо таку стару бабцю, яка там, знаєте, сидить, в'яже там, знаєте, светерик якийсь там в'яже, чи там шкарпетки якісь там. І так там не бігайте, не бийтеся, не дайте спокій, нічого не перевертайте. Неважно, хто правий, хто винен,
то все мене не хвилює. Мене хвилює тільки, щоб не було шуму. Так? Щоб не було шуму. І тому українці, які протиставлялися росіянам, які не підпорядковувалися росіянам, дратували Європу. Так? Бо якщо б українці підкорилися, ну то європейці мали би чистий спокій ще там 5 років чи 10 років чистого спокою. А там може Путін помре, може ще там щось станеться. Невідомо, так? А може заспокоїться, може з'їсть Україну та й на тому, на початку, так? Тобто, і тому Путін ферштейрство, так? Розуміти Путіна треба, і там і не все так однозначно, і там всякі різні такі моменти. Там ще й були, очевидно, ще й цинічно-прагматичні моменти, так? І там, якщо взяти Німеччину, то таке страх перед русскими, який таки прикривається ніби почуттям вини, так? Якщо б було просто почуття вини, то вони б мали бути винними більше перед нами, ніж перед росіянами. Вони окупували під час Другої світової війни нашу всю територію, вони вбили декілька мільйонів українців, так? Тобто, а росіяни разом з ними почали цю Другу світову війну. А ми були заложниками історичних обставин. Тобто, більше, власне, твій матеріал, я раджу всім нашим глядачам, слухачам глянути на нього, прочитати. Так, це твоє інтерв'ю, німці мають зрозуміти, що боялися свого відзеркалення, відображення, здається, так і називається. Теж на збручі. Так. Ми ще до нього повернемося, бо в мене є кілька питань, власне, стосовно того матеріалу. Так, вибач. Отже, тепер поступово європейці приходять до розуміння двох речей. Перша річ, що українці не здадуться. Це означає, що не вдасться їм просто заховатися від цього конфлікту, що конфлікт буде, його неможливо відтермінувати надалі. Це одна річ. І друга річ, що Путін не заспокоїться, Росія не заспокоїться. Амбіції, імперські амбіції Росії виходять далеко за межі України. Що ще має зрозуміти Європа і Західний світ загалом? Європа і Західний світ повинні зрозуміти, і я думаю, що частина з них вже розуміє, що йдеться тут не про Путіна, а йдеться про Росію. Легко все звести до Путіна. Путін помре, або там, не знаю, вдавиться цим якимось новичком, то там він розрахує, і все буде добре. І ніби все зупиниться, ніби все, знаєте, можна перезавантажити. Але якщо ми подивимося на цю проблему, як на проблему російського народу, який не має просто іншої візії майбутнього, ніж імперську візію, бо переживає, що якщо вони будуть будувати національну державу, то їм прийдеться попрощатися з околицями, з Україною, з тими колоніями, які в них залишилися. І цей страх подальшого розпаду просто не залишає їм іншого варіанту. Іншими словами, російська еліта, можна це назвати елітою, не знаю, ну ці верхи керуючі, не сформулювали іншого, крім імперського погляду на майбутнє Росії. І тому росіяни приречені воювати, бо там, знаєте, розпалювати війни. Останній пункт – Америка. За що воює Америка? Америка для американців під питанням їхнє глобальне лідерство. Якщо американці допустять домінування так Росії в Україні і в Східній Європі, в Європі загалом, то це означає, що Акела промахнувся, що американці не гарантують безпеки жодній країні, що підпис під Будапештським меморандумом нічого не коштує, а це означає, що американський долар також мало що коштує. Це означає, що американці перестають бути гарантами безпеки, бо американський споживач споживає значно більше, ніж виробляє. Там різниця, тобто вони виробляють приблизно 20% світового ВВП, а споживають приблизно 30%. А різниця є через те, що вони виконують функцію гаранту. Долар є головною платіжною одиницею, так? Всі вірять в долар, тому що всі вірять в силу Сполучених Штатів Америки. Крім того, що йдеться про лідерство, йдеться про то, ну і про могутність там політичну, військову, йдеться про те, чи ліберальна доктрина далі є лідируючою в світі, чи нові автократії, чи новий тоталітаризм
якби, є ефективніший в цих змаганнях двох систем. Ця дискусія є ще від, напевно, від римського часу, від античного часу, так, що ефективніше республіка чи тиранія. Отже, приблизно так, мені здається, можна описати так загалом широкими, дуже широкими мазками. Я впевнений, що можна знайти там багато якби, там, недоліків, недосказаностей в тій моделі, яку я вам представив. Але це мій погляд на сьогодні, на цей конфлікт, на психологічний зміст цього конфлікту. Романе, дякую. В нас вже є питання, але публіка, дозвольте, я задам швидесенько декілька. Так, задавайте питання, бо питання розвивають мислення. Отже, Романе, ти вважаєш, що відповідальний є народ? Тоді твоя відповідь на тезу про добрих росіян? Знаєте, ну запитайтеся євреїв, чи були добрі німці під час Другої світової війни. Ви отримаєте відповідь, чи бувають добрі росіяни. Ну, напевно, якісь німці. Ну, німці, напевно, які ховали, переховували євреїв, так, або в крайньому разі ну, щось робили для них якось позитивно, бо там протистояли Гітлеру. Напевно, вони і були добрими німцями, так? Але загалом вся німецька нація несе відповідальність за це, за ті звірства, які були зроблені Другої світової війні проти євреїв. Іншими словами, це можна цю модель можна легко перенести на Росію. Тобто серед росіян є люди, які активно, публічно демонструють своє непогодження з політикою там сучасної Росії. За це вони можуть бути там, не знаю, засуджені тюремного терміну, вбиті, тобто інтерновані. Тобто багато вони можуть страждати, і є такі люди. Тобто ті люди, я вважаю, є добрими людьми. Але якщо ми візьмемо загалом народ, то народ ж вибирає цю владу. Бо я маю тут ще одну тезу. Я вважаю, що ідея про те, що Росія тоталітарною країною, є не зовсім правдивою. В Росії є вибори. Це не вибори в західному розумінні цього слова. Це не такі вибори, як на Заході, що є змагання доктрин, змагання особистостей, якісь там рівна участь, і там потім суспільні дебати, і потім є підрахунок голосів. Цього всього нема. Ніхто голосів не рахує, ніхто там дебати не влаштовує, немає ніякої суспільної дискусії, але є ну, щось таке подібне, як Чорна Рада. Натовп кричить, що цього вождя ми вибираємо. Приблизно так виглядає, може це меншість того натовпу, але всі решта погоджуються з тим. Тобто кожен якийсь там, не знаю, скільки там, 5 років чи як там відбувається таке підтвердження легітимності. Тобто і вся соціологія показує, що Путіна підтримує ці люди. Тобто вони ж, напевно, і голосують за нього. Тобто я вважаю, що російський народ відповідальний. Я вважаю, що російський народ вибрав цього керівника. І я навіть більше того вважаю. Я вважаю, що Владимир Путін є виразником якби прагнень російського народу до реваншу, до відновлення імперії і до реваншу. То, що російський народ не усвідомлює, як мала дитина, наслідків своїх прагнень, це вже друге питання. То, що вони не розуміють, вони не складають це, що бомбування Маріуполя і гвалтування людей і вбивство в Бучі, тобто це є ну, якби ціна питання, і це тільки перша частина цієї ціни. Вони цього не усвідомлюють, але вони за це відповідальні. Дякую. Ну, я мусив задати тобі це питання, тому що ти є відомий гуманіст. Слухай, ти говорив про свободу. Да? Здається, наприкінці свого інтерв'ю ти цілком правильно відзначаєш про антиномію, свободу і правил. І в мене до тебе питання. Наскільки ми зараз стаємо цивілізацією правил? І якщо так, чи можеш ти швидко, там, за 5 хвилин, резюмувати ці правила? Отже, цивілізацією яких правил ми стаємо? Якщо ти погоджуєшся з тим, що ми стаємо, власне, цивілізацією правил? Ми вимушені стати цивілізацією правил. І в нас будуть після війни, якщо все буде добре, якщо ми переможемо в тій війні, в нас будуть серйозні проблеми з правилами. Нічого не, ну, розумієте,
Тобто ми не станемо зовсім іншими людьми. Ми такими людьми будемо, як і були, так? Тільки з іншим, там, з іншим досвідом. У нас є серйозні проблеми з правилами, тому що у нас ніколи не було власної влади. Влада була чужа, з владою треба було не мати ніяких близьких стосунків, владі не можна вірити, і влада використовується проти людини. І закон, як то русські кажуть, так, закон як дишво, куди хочеш, туди повернеш. Іншими словами, ніхто не вірить в правила, бо ті правила є ніби завжди проти людини. Тобто в нашій культурі нема ще такого розуміння, що правила захищають слабких. Вони є не для того, щоб сильні, знаєте, експлуатували слабких, а вони, правила по великому рахунку, повинні захищати слабких від сильних, обмежувати сильних. Захищати меншини, захищати там, не знаю, старих, інвалідів, дітей, ну тобто ті когорти людей, які потребують більшого захисту. В тому сенсі в нас будуть ще проблеми. Але в нас є, я би так сказав, глобальне, генеральне вирішення питання. Ми належимо до європейської цивілізації, тому що це в значній мірі є навіть вимушений вибір, тому що поза європейською правовою цивілізацією не існує можливості існувати просто для екзистенції української нації. Тому навіть українські націоналісти, так розумієте, якщо взяти навіть крайню правих, вони європейсько орієнтовані, розумієте? Тобто і це правильно, це так говорить про наш розум, що ми вибираємо європейські правила і цивілізацію правил, бо поза цією цивілізацією ми опиняємося один на один з Росією, яка нас просто знищить. В тому сенсі в нас будуть складності з правилами, але іншого виходу в нас нема. Маємо вже кілька питань з нашого ефіру. Отже, питання від Тетяни Єременко. Романе, якщо пофантазувати, як би ви бачили психоаналіз росіян як політичної нації в дужках, але так, щоб помогло, і щоб не безконечно довго? Отже, психоаналіз росіян як політичної нації. Зігмунд Фройд. Я чую на слух, що наші люди питають, так? Наші люди питають. Зігмунд Фройд колись сказав, що психоаналіз можна застосовувати лише до добрих людей. Розумієте? Тобто психоаналіз – це є такий спосіб пізнання, коли добра людина хоче зрозуміти, що їй заважає жити на світі. До людей, які хочуть вбивати або поневолювати інших людей, психоаналіз не застосовується. Бо цей метод не відповідає предмету дослідження. Спочатку Збройні Сили мають встановити паритет на кордоні, а пізніше пройде багато років для того, щоб росіяни, можливо, якщо їм там вдасться, так, якби зрозуміли тоталітарну суть свою власну. Поки вони не зрозуміють своєї власної тоталітарної суті, до тих пір ніякий психоаналіз їм не допоможе. Сподіваюся в тому, що це добре лікарство для них. Ти говорив про самоусвідомлення німців, що воно пішло, так би мовити, після визнання поразки, після визнання геноциду, Голокосту проти євреїв, пішла тепер визнання, можливо, визнання своєї відповідальності перед Україною і свого страху перед Росією. Я думаю, що яку ми ситуацію маємо? Ми маємо ситуацію таку, що німці просто боялися русських після поразки. Вони їх просто боялися панічно. Через що? Тому що тоталітарний Гітлер, який був частиною якби цієї німецької ідеї, був просто спроєктований на Сталіна, а тепер на Путіна. Колись німці були всемогутньою нацією, а тепер Путін і русські є всемогутньою нацією. Це означає, що ніхто не може їм опиратися.
І це означає, що в тій системі координат українці просто є нерозумними дітьми або якимись самогубцями, або якимись провокаторами, які там штовхають світ до ядерної війни. І треба від них бути чим подалі, чим ближче до русських, бо вони сильні. І цих 2 місяці війни показало, що ситуація зовсім не така. Зовсім не гуманістичні, ну так якби ідеали рухають німецькою елітою, на жаль, а лише така очевидна істина, що українська армія є не слабша, ніж російська, і здатна оборонятися. І міф про російське всемогутність просто розлітається. І це лікує страх німців, і тоді німці можуть починати усвідомлювати вину перед нами. Тому що Північний потік-2 – це лише вершина айсберга. Як німці домовлялися з росіянами, так, про наступний поділ Європи. Так? Вони звільняли якби, Східну Європу від газового постачання, так, щоб можна було розгорнути поле бою. Руські для того робили, щоб розгорнути поле бою. А німці ну, ще на тому, ще й заробити. Отже, ця вина існує. Але я би не став дуже сильно ну, педалювати цю вину. Розумієте? Я би скоріше побажав німцям ну, усвідомити власний інтерес. Їхній власний інтерес є більший, ніж заробити якісь там гроші з росіянами. Бо росіяни можуть знищити світ, в якому німці процвітають. І вони зараз це роблять. І німцям, мені здається, є на порозі цього усвідомлення, в крайньому разі ця динаміка, ця тенденція досить позитивно розвивається. Сильна теза. Романе, а яка роль російської пропаганди в цій війні? Ну, питання, очевидно, до тебе, як до психоаналітика. І відповідальність психотехнологів, так? Від Дмитра Залеського питання. Ну, то я не знаю, там психотехнологи, найняті люди, вони там їх найняли, вони там що-небудь розкажуть, що біле, чорне, зелене там. Яких хочеш. Тобто це звичайна пропаганда. Нічого нового вони не придумали. Вони просто копіюють там гітлерівські, ті нацистські ті прийоми. Говори на біле, чорне. Будь переконливий, ніколи не говори правди. Завжди стій на своєму. Звинувачують всіх там брехні. Ну, до того ще додали вони цього сучасного такого, ну, якби, я б так сказав, такого дуже примітивного уявлення про постмодерн. Тобто, як то вони кажуть, не все так однозначно. Так? Оце ніби ця історія. Нема правди, нема брехні, нема нічого. Якщо немає правди, нема брехні, то можна кидати вам на голову бомби, бо не все так однозначно. Яка відповідальність? Та нема ніякої відповідальності, бо в людей нема совісті. Відповідальність є у тих, хто в кого є совість, хто здатний переживати вину, хто здатний переживати, не знаю, якесь розкаяння. Я сумніваюся, що ті люди здатні, їхня відповідальність може бути тільки в фізичному сенсі, так? Їх можуть там покарати, не знаю, засудити, чи там вони можуть загинути в результаті цієї війни. Я не думаю, що є якась моральна відповідальність, бо я не думаю, що є мораль в тій історії. Ще одне питання вдогонку. Російська пропаганда існує вже давно. Чому українці були такі безпечні? Твій коментар. Ну, українці, як кожна людина, кожна нація, не хоче вірити в погане. Українці, знаєте, втомилися від війни, була війна на Донбасі, українці втомилися. Кожна нормальна людина втомлюється від війни, від біди, від поганого. Так? І українці вибрали чоловіка, який сказав, та я все прийду, я все виберу, я все вирішу. Так? Я з Путіним домовлюся посередині дороги, в очі йому подивлюся, все домовлюся. Паралельно заведу вас в НАТО, паралельно побудую вам дороги, і потім ще й все буде у вас добре. І, ну, тобто українці вирішили заперечити проблему. Ми, як малі діти, заперечили проблему. І це заперечення проблеми нам ледве занадто дорого не коштувало. Нам повезло, що випадковий перехожий, за якого проголосували українці, виявився чоловік достойний.
Я не знаю, чи він там здатний буде робити якісь там реформи, це я не знаю, я в тому мало розуміюся, але то, що він достойно себе поводить зараз, ну це йому там честь і хвала. Якісь там помилки він, напевно, робив багато, і будуть там всі розкажуть, які помилки не робив. Я думаю, що і доречно розкажуть, напевно, там всяке було, але загалом можна сказати, що нам повезло, бо це зовсім не є результат відповідального голосування. Це випадковість. Випадково перехожого вибрали президентом. Він просто там грав в якомусь серіалі, і вони сказали, та він подібний на президента, буде там президентом. Так? І він виявився порядним чоловіком і спроможним. Ну так, знаєте, інколи так карта лягає в нашу сторону. От. Як буде далі, невідомо, але поки що все в тому сенсі. А що би ти сказав на таке? Чому у нас виникла потреба для такої дискусії саме про сутність Росії? Чи не є це намаганням уникнути болючі, неприємні нам зараз почуття, фантазуючи про них? Та може і так, знаєте, то я думаю, що кожна і така думка також може мати якісь там здорове зерно, але я просто думаю... Слухай, що ти думаєш про те, що багато українців, може зараз, до речі, трохи стало менше, але в мене враження, що ці фантазії загостряться. На ніч багато людей дивилися, особливо на початку, перші два тижні, там відео роботи байрактарів і все решта. Такі доволі жорсткі речі. Твоя думка, наскільки це є, як це, нормально? Коли я був маленьким хлопцем, перша книжка, яку я читав, називалася «Гуцульські народні казки». «Діду все віду», там вона так називалася. Яка зовсім книжка, її там в 60-х роках її видали. І там були чудові казки. Я їх так любив, я навчився читати, щоб їх скоро. Я в 5 років вже її читав, тому що я нервувався, що мені там по одній казці читали. Треба, я хотів більше читати тих казок. От. І я був такий захоплений, це були такі чудові казки. А потім в дорослому віці я вирішив перечитати цю книжку. Відкрив її так, знаєш, я читаю, а там розірвали на шматки, підсмажили і з'їли, кинули в якусь яму і затоптали. Розумієте, там стільки агресії, і там зло знищене абсолютно і безповоротно. Так от українці потребують такої казки на ніч, де зло буде знищене абсолютно і безповоротно. Я не думаю, що це щось погане, не думаю, що це треба якось лікувати. Я думаю, що це просто ми намагаємося віднайти той внутрішній спокій, коли світ буде хоча б трошки кращим, ніж він є. Стосовно, я повернуся до першого до питання про фантазування про Росію. Я думаю, що нам потрібно добре розуміти суть конфлікту між нами. Чим краще ми будемо розуміти суть конфлікту, тим, наприклад, краще ми будемо розуміти, наприклад, на які переговори можна йти і коли можна йти на переговори, і чи можна йти на переговори, і що означає та чи інша домовленість. Розумієш? Тобто, або, наприклад, прийняття дуже багатьох рішень залежить від того, як ми розуміємо, проти кого ми воюємо. І якби сам зміст. Якщо ми розуміємо, що ми воюємо за те, щоб нас не знищили, то ціна цієї війни зовсім змінюється. Ой, я не вимкнув мікрофон. Дуже, дуже цікаве питання. Питання про символічні ряди. Що є символом Російської імперії та величі? Таке питання. Я би його, звичайно, зараз трохи продовжив і там говорив і про Дугіна, Катихона і оці всі, якби весь цей символічний ряд, який там зараз вибудований, про те, що Росія і росіяни, і російська еліта насправді вірять в те, що вони напали для того, щоб захиститися. Вони реально в це вірять. Бо це... Що ти думаєш про це, коротше? Я не думаю, що російська еліта вважає, що вони напали, щоб захиститися. Я думаю, що вони не настільки дурні.
Я думаю, що більшість з них цілком прекрасно розуміють, віддають собі звіт в тому, щоб, ну, що вони напали для того, щоб загарбати нас, для того, щоб відновити там Радянський Союз чи там, не знаю, Російську імперію. Тому що інакше вони переживають страх розпаду. Поки вони не загарбують, то вони переживають страх розпаду. Є така концепція настоящого і ненастоящого царя. Тобто концепція настоящого царя – це той цар русський, який взяв Україну, вона була розпадалася, а він її взяв, очолив і переміг. Тобто і він очолив Україну і переміг всіх ворогів, і ще захапав якусь кількість земель. І це є концепція настоящого царя. І ми маємо цей міф про настоящого царя, цього Путіна, який прийшов в 90-х роках, після 90-х років того розвалу, так, ну, того занепаду російського, приниження, Росія на колінах, там вони, чого в них немає, так. І от вони встають з колін, і от вони вже встали з колін, і вони вже там захоплюють чужі землі. І в тому Путін настоящий цар. Якщо Путін програє цю війну, то він стає не настоящим царем. І вони йдуть на ще одне коло в пошуках настоящого царя. Поки це, і я не думаю, що російська еліта така дурна, що вони цього не розуміють. Вони, мені здається, цілком добре це все розуміють. Ну, російський народ там різну степінь розуму має. Думаю, що більшість з них справді думає, що напевно, що ну напали, але більше вони навіть не так, як інтерв'ю я дивлюся, вони ще говорять, ну йому відніє, їм відніє там. І вони почали війну, значить, якщо Путін почав війну, значить їм відніше. Бо Путін настоящий цар. Він почав війну, значить йому відніше. І він не має почати війну для того, щоб якби вони встали з колін і захапали, ще там відновили імперію. Але як він програє війну, то він буде не настоящий цар. І все вернеться на коло своє. Ну, я не думаю, що вони є дурні. Я просто переконаний, що вони є нераціональні. Що їхні дії є шалено ірраціональні. Мені цікаво було би дослідити, власне, цю ірраціональність. І я думаю, що ми в цій війні маємо шанс стати значно раціональнішими. Бо я насправді бачу достатню степінь іронії, наприклад, від людей, їхнього сприйняття до вираження якось своїх емоцій в соцмережах, якщо це, ну, в тих, яких ще залишаються межі, бо, звичайно, нам властиве співчуття і співпереживання, і часами ці жахи змушують твої почуття виходити за, ну, розвиватися, так, виходити за якісь межі, але потім мені здається, що ми доволі самоопановані, на відміну від росіян, які, мені здається, власне, росіян, я не говорю про російську еліту, власне, росіян, які не сильно володіють зараз і не дуже проявляють зараз натуральну таку опірну здатність рефлексії, наприклад, так, дивитися на все. І тут мені згадується ця, ну, насправді геніальна фраза. На всіх язиках все мовчить, бо благоденство є. Це, ну, це чудове підкріплення того, про що ти говорив. Це фраза написана 150 років тому, може більше. Так, мовчання, оскільки немає що сказати, бо все йде правильно. Так, він здобуває, ми маємо відчуття гордості. В чому проблема? Чому потрібно стільки гордості на відміну від гідності? Чому в Росії це в такій якби антиномії стає? Ми будемо мовчати, ми ляжемо заради того, щоб гордитися. Ну, бо якщо вони будують імперію, якщо є цар і є піддані, то вони повинні підкоритися царю, і підкорення царю дає їм можливість гордитися великою імперією. Це пов'язані речі. А для нас підкорення будь-якому царю є дуже, ну, якби смертельно небезпечне. Наше прагнення до волі, до вольниці такої, так, до свободи, воно так якби є взагалі в протилежному знаю, там, дискурсі до цієї гордості. Так? Тому нам потрібна гідність.
Бо вільній людині потрібна гідність. Вільній достойній людині потрібна гідність. А рабу, який є підпорядкований великому царю, потрібна гордість за величіє, не знаю, за государство. Тобто в тому сенсі ми є такими антиподами. Як би ти трактував той парадокс, що ідентичнісна, отже, мовна, релігійна, культурна тощо, близькість регіонів, що потрапили під основний удар, ніяк не пом'якшує жорстокість, з якою росіяни знищують українців та їхнє матеріальне становище? Отже, той парадокс, що ідентичність на близькість, мовна, релігійна, культурна і так далі, тих регіонів, які є, власне, в ударі. Це є російськомовні більш-менш українці, які які історично від 50... так ми бачимо там по опитуваннях ідентичності, так, опитуваннях головних якби параметрів самоусвідомлення, вони не такі далекі. Бо Україна доволі різна є, так? А це ті самі маркери, вони володіють тими самими маркерами. Ми бачимо, як багато українських лідерів проговорюють, власне, аналогічність цих маркерів, що ви вбиваєте російськомовних в тих самих містах. В чому тут проблема є? Що є? Чому така жорстокість? Справді, така божевільна жорстокість? По-перше, це зовсім не дивина, там в Африці взагалі там конфлікти взагалі майже немає відмінностей. Одна й та сама мова, одна й та сама релігія. Просто і там, це так то описано ще через концепцію нарцисизму малих відмінностей. Навіть не в тому справа. Мені здається, що ця подібність між східними українцями і росіянами, вона така, знаєш, умовна, тому що це скоріше галицькими очима. Якщо ти живеш в Галичині, говориш українською мовою з галицькими такими наворотами, так, і так дивишся на світ, як зі Львова, і так думаєш, що такі там всі, ти думаєш, що вони там говорять там десь по-російськи, то вони ж, напевно, там росіяни. А то зовсім не так. Це зовсім не так. Між ними величезна прірва, інакше організовані суспільна матриця. І ця інакше організована суспільна матриця, вона кидається в очі навіть від того, як виглядають ті хати, як виглядають ці дороги, як виглядають ці люди, як вони один з одним розмовляють. І це на дуже такому інтенсивному рівні сприймається, особливо під час війни, з одного боку. А з іншого боку, ми маємо абсолютне згуртування українців і російськомовних, і там і східних, і південних, абсолютне згуртування, в них немає навіть колаборантів. Розумієш, коли приходили, німці завойовували Францію, були колаборанти, були цілі верстви, які йшли з ними на співпрацю. Тут вони якихось там двірника призначають заступником мера, бо нема кому з ними співпрацювати. Їм руки ніхто не подає. З ними розмовляти ніхто не хоче. Крім тих, що проти них воюють, інші від них відгороджуються, від них смердить, розумієш? Тобто від них умовно смердить. Це означає, що вони ж то прийшли з ідеєю, що вони і ми – це є одне ціле. Тобто вони кажуть, що ми є рідні брати, і вони прийшли звільняти рідних братів від націоналістів чи там від нацистів, так? А ті рідні брати кажуть їм, ми вас не знаємо, це твоє божевілля, це ти зійшов з розуму, це галюцинація, я тобі не брат. Твоє місце вон там за кордоном, іди назад, вертайся до себе додому і там живи, щоб я тебе більше не бачив. І в цьому пункті є це приниження. Тобто росіяни, коли ти говориш про це гордість і приниження. Вони переживають це приниження, що ми їх не визнаємо за братів. А їхня пропаганда говорить, що ми один народ. І вони, стикаючись з цим, просто відчувають, що їх не кликали на це весілля. Без них, тут це без них вода освятиться. Вони тут є нікому не потрібні. І це їхня помста. Вони мстяться за те, що ми не хочемо бути росіянами. Іншими словами, вони зійшли з розуму. В своїх галюцинаціях вони вважають нас одним народом. Коли вони дізнаються, що ми не є одним народом, вони падають в шал і нас нищать.
От ми маємо таку картину, таке соціальне божевілля. А чому це триває вже кілька століть? У нас просто є питання, чому вже стільки століть поспіль зло з великої букви обирає втілюватися саме в московських силах, в військових силах Московії. Насправді дуже серйозне питання. Я теж вважаю, що в нас якби війна, ну власне в Росії з Україною війна вже кілька століть. Точно не з 1917 чи 18-го року минулого століття. Так, а вже ну, ми, галичани, дуже добре пам'ятаємо пісню «300 літ минає», так? А це вже 400 минає. От стільки в нас триває війна. Опосередковано вона тривала насправді ще раніше, так? Іван Боголюбов там і так далі. Це дуже давня історія. І в мене у продовження цього питання про зла, я, до речі, говорив про цього Катехона, так, знаменитого. Це ж ну, філософська концепція всього ХХ століття Росії. Це той, хто очолює сили добра, є носієм, як це, Святого Духа, так, православ'я, проти всіх сил зла під час апокаліпсису, який ототожнюваний зараз з НАТО, так, який весь світ проти Росії, і ми це ж всі, вся еліта російська, вона є носіями, може вони не знають цієї концепції, але вони носіями цієї ідеї є, або вони її транслюють попросту. Отже, і очевидно, що зло, якщо ми говоримо про війну за існування, за нашу екзистенцію, так? Тому що екзистенція – це ж не просто бути отакими, а спершу бути, так, предикативність буття, взагалі бути, а потім бути, тобто бути – це означає бути незалежно, бути незалежними, а потім в другу чергу ми з'ясовуємо якість, якими ми бути, так, і це вже від нас буде залежати. Що повинно статися, щоб Росія перестала бути злом? Росія має перестати бути Росією. Тобто Росія збудована як імперська нація, яка здійснює експансію. Вся доктрина є збирання земель русських, тобто де там побачив три берези, там є от руська земля. І це, ну, це ідентифікаційний маркер для росіян. В тому сенсі сподіватися, що там русські перестануть. Ну, можливо, перестануть, коли імперія розвалиться остаточно, там розвалиться в неї якісь там фрагменти свої, і ті фрагменти, можливо, якийсь час там чи назавжди якось відмовляться від цієї ідеї. Я цього не знаю. Але поки Росія буде існувати в цих межах, я дуже сильно сумніваюся, що щось може бути, ну, якби змінена, вона може бути модифікована, тому що вона. Ну, хіба що якась ну, нова модернізація по типу ну, нового Петра І, чи там, я не знаю, що там. Ну, я, знаєш, моя професія, психоаналітика, вона так знаєш, добре надається для того, щоб аналізувати минуле. Прогнозувати майбутнє – це якби не мій козир. Я не знаю. Чесно кажучи, по великому рахунку я не знаю відповіді на це питання. Я скоріше сумний, ніж веселий. Тому місці. Я думаю, що ми приречені на наша екзистенція, бути приреченими на це сусідство і на цей конфлікт. Ну, бажано, щоб не в таких варварських формах, як зараз. Окей. Була гарна відповідь про те, що ти не взявся би на психотерапію Росії. Ну, бо це буде. Ми зрозуміли. Нам буде потрібна, а може і зараз потрібна. Знаєш, є такі ну, якби психоаналітики, які працюють, чи психологічна допомога, яка працює одразу тут і тепер, коли є кризова ситуація, пограничний стан, він є тут і тепер. Ми є в цьому пограничному стані, Україна.
Можливо, після війни. Я не впевнений, як мені сформулювати питання до тебе. Під час війни, тут і зараз. Або після війни, як, ну, як ти, на твій розсуд. А якими, які тригери би ти лікував в українців? Що би ти, яким чином ти би працював з Україною як клієнтом твого психоаналізу? Так ми це і робимо. Ми це робимо, знаєш, від того моменту, як впав літак на Скнилові. Потім була одна революція, потім була друга революція, потім була одна війна, тепер ще одна війна. Чи то навіть та сама. Це, ми весь час це робимо. В різній степені інтенсивності, в різній степені задіяності кожен з нас, але ми це весь час робимо. І зараз ми знову розгорнули таке враження, що ми просто розгорнули по Львів госпіталі. Так? Ми розгорнули в кожному місті наші професійні спільноти. Розгорнули там кризові порадні, там кризові служби, це все функціонує. Ми працюємо кожен день 24 на 7, і ми привели сюди найкращих вчителів, вони викладають, вчать нас, а ми вже можемо, багато хто з них, і в нас і може вже їх трохи чогось навчити. Тобто йде такий інтенсивний обмін, от вже зараз планую з... почати з червня місяця величезний проєкт підготовки ще одного способу лікування цієї актуальної гострої травми. Я вважаю, ми повинні навчити тисячі людей. Ми повинні навчити не тільки психологів, ми маємо навчити медиків, навчити вчителів, навчити капеланів, священників. Ми повинні навчити, так би, дуже багато професій, соціальних працівників, які мають здійснювати цей постійний супровід травми. Ми маємо сьогодні мільйони людей, які втратили житло. Ми маємо сьогодні сотні тисяч людей, які просто прямо постраждали від війни, а може і мільйони, які прямо постраждали фізично від війни. Ми маємо величезну кількість покалічених, зґвалтованих, тих людей, що втратили все, роботу, житло, рідних, контакти, стосунки, віру в добро. Нам треба не залишити цих людей на самоті. Будь-яке горе, яке стапляється з нами, воно, розумієш, воно робить нас самотніми. Людина в горі, людина в травмі, втрачає контакти і стосунки суб'єктивно всередині з зовнішнім світом і замикається, занурюється в собі, в себе. І це є найважче, що може бути в травмі, і це має дуже важкі наслідки. Нам, кожну людину, яка знаходиться в травмі, потрібно обігріти. До кожної людини треба підійти, з кожною людиною треба розмовляти, кожній людині треба налити чаю, треба спитатися, чи він має що їсти, чи має де спати. Тобто ми повинні будувати суспільство соціальної взаємодії, соціальної відповідальності. І, тобто ми не повинні залишити нікого, ну так, осторонь. Це є головне завдання, і це відрізняється дуже від психоаналізу. Психоаналізом, ну, ми будемо потім займатися. А зараз нам потрібно займатися цим, нам потрібно склеювати осколки. Від тих вибухів ті осколки розлетілися по всьому світу, по всіх соціальних і географічних місцях. Нам треба встановити з кожною людиною зв'язок. Тобто кожен з нас повинен отримувати максимальну кількість зв'язків. Ніхто не має бути залишений на призволяще. Це є головний рецепт, якщо ми хочемо вижити. Мені тут роблять зауваження, що Україна – це боєць, не потрібно лікувати українців. Якби ви знали, наскільки я з вами погоджуюся. Романе, наш час, на жаль, вийшов. Мусимо прощатися. Дякую тобі дуже. Дякую також за цю розмову. Дорогі друзі, якщо у вас буде бажання, закликаємо вас зробити пожертву на рахунок волонтерського центру УКО. Посилання в нас буде прикріплене під цим постом. І слава Україні! Хай Господь береже нашу батьківщину!